Газові автобуси приїхали до Сум. У Прозоро тендер відбувся у червні цього року. Переможцем визнали ТОВ «Авторегіон». За три автобуси марки «Ісузу» середньої міськості перерахували з міського бюджету майже 6 мільйонів гривень. Подібні два автобуси з травня їздять вулицями Сум. Поставщик виконав умови договору і в терміни підписані, ну, в законні терміни поставив три автобуси середньої місцевості. На даний час планується, розробляються нові паспорти маршрутів, планується добровільна та Полянська. Два маршрути. Ми плануємо до кінця октября поставити їх на лінію. Останнім часом програма закупівлі маленьких автобусів навіть перевиконується, а тролейбуси та великі автобуси в потрібній кількості, які передбачені програмою, не закуповуються. І це призводить до того, що влада вимушена фактично продавлювати рішення за легалізацію отримання маленьких автобусів за допомогою депутатів, а депутати, ми бачимо, супротив з їхнього боку. І необхідно також подивитися парк комунального підприємства. Він складається з достатньої кількості автобусів, але їх потрібно технічно обслужити і відповідно відремонтувати. І тієї кількості, яка є зараз, буде достатньо для відкриття необхідної кількості маршрутів, які міська влада якраз презентує. Наразі місто очікує на поставку 4 автобусів великої місткості від «Богдан Моторс». 4 одиниці транспорту коштують 15 мільйонів 400 тисяч гривень. Автобуси мали приїхати до 10 серпня, втім постачальник попросив відстрочку через те, що замовляє запчастини для виготовлення машин за кордоном. Новий транспорт має приїхати до Сум до кінця жовтня.